пропозицією обговорити реалізацію інвестиційних проєктів у Смілі та загалом по Черкаській області приїхали представники кількох турецьких фірм. Місцем зустрічі визначили Смілу, бо саме тут планують розпочати першу роботу по співпраці. Причина цьому – особисті дружні стосунки міського голови Олексія Ципка з деякими турецькими бізнесменами. Наразі були проведені перемовини з паном Хусейном, який більше 25 років вже живе в Києві, і наші відносини склались перші з цією людиною і його сином Талатом. Була пропозиція поставити в нашому місті електростанцію на сонячних батареях. Але я запропонував і сказав, що є багато такого роду пропозицій. І ми б хотіли, щоб ви щось зробили соціальне для нашого міста. На що Хусейн запитав: ти як міський голова бачиш яку саму велику проблему і що би ти хотів змінити, чи побудувати, чи, так би мовити, зробити, щоб ми зробили вклад в ваше місто. Я сказав, величезна проблема на сьогоднішній день – проблема нашого водоканалу. Фактично, водоканал наш Смілянський, має дуже плачевний стан на сьогоднішній день. І щоб зробити проєкт модернізації цього водоканалу, треба як мінімум 10 мільйонів гривень. Це сам проєкт. Турецька сторона люб'язно погодилась на те, щоб виготовити цей проєкт і передати місту безкоштовно. Тому цей проєкт якраз і є соціальним. Та цікавлять представників турецьких фірм не лише перемовини щодо станції сонячних батарей у Смілі, а й будівництво сміттєпереробного заводу, заводу з переробки пшениці, вантажний аеропорт в Черкасах. Тому на зустрічі були присутні представники влади сусідніх міст області і заступник голови Черкаської ОДА. Безусловно, для Смілы реализация подобного проекта была бы очень важна, но судя по предварительной информации, вы проявили интерес еще к нескольким объектам Черкасской области, которые очень важны и имеют большое влияние на дальнейшее развитие инфраструктуры, промышленности и удовлетворения социальных потребностей населения Черкащины. И, безусловно, как сказал мэр Смелы, я полностью подтверждаю слова о том, что каждый инвестор, который идет сюда с реальными инвестициями, с реальными проектами, будет в нашем лице иметь не только защиту, но и максимальную поддержку в реалізації цих проєктів. Всіх присутніх турецькі підприємці запевнили, що мають власний потужний бізнес і досвід роботи у закордонних державах. В Україну заходять із серйозними намірами реалізувати інвестиційні проекти. Simelya'dan başlayıp Çerkes bölgesine hem yatırım hem de Ми в Смілі і в Черкаській області для того, щоб працювати, давати роботу людям. Для початку ми хочемо, щоб Сміла отримала проект реконструкції водоканалу та була побудована сонячна електростанція. У Черкасах нас цікавить аеропорт, а саме налагодження перевезення вантажів, адже він знаходиться географічно у центрі України. Ми вже направляли певні запити, зараз хочемо отримати більше інформації про цей об'єкт. У нас багато фірм у холдингу і ми маємо чималі напрацювання. Свою пропозицію турецьким інвесторам озвучив представник влади Кам'янки. І черкащани готові до перемовин щодо об'єктів в обласному центрі. Всі обмінялися контактами та будуть ознайомлюватися із необхідною інформацією, щоб рухатись далі. Для цього буде проведено ще не одна зустріч із вузькими спеціалістами, зазначив заступник голови Черкаської ОДА. Наразі домовленості, які вже мають практичну реалізацію, це проект на реконструкцію КП «Водгео». Високо оцінили турецькі інвестори і саму якість смілянської води. Напишите Моршинска. Почему нет Смела напишет? Здесь есть прекрасная вода. Хімічну експертизу нашої води, він сказав, ваша вода одна з кращих в світі. І ми готові її транспортувати в Арабські Емірати.
нашу Смілянську воду. Тому якраз з цього і почався наша розмова щодо розливу води, саме Смілянської води. Але для цього треба модернізувати водоканал, подачу. Всі сторони запевняють, 20 лютого проект реконструкції КП «Водгео» вже буде готовий і відбудеться його публічна презентація. Міський голова сподівається на підтримку депутатського корпусу, що і станція сонячних батарей запрацює на території Сміли. Проект сонячних батарей, установки в нашому місті, це більше 46 мільйонів євро, де якраз і пайовий внесок буде до 10% в бюджет нашого міста. Це біля 4,5 мільйонів євро можуть, завдячуючи тому, що наші турецькі партнери можуть поставити ці сонячні батареї, 4,5 мільйони євро можуть прийти в бюджет нашого розвитку. Безпосередньо поспілкувалися з турецькими підприємцями і депутати Смілянської міської ради, члени виконавчого комітету та представники громадськості місцевого бізнесу. Учасників діалогу цікавило, за які кошти будуть втілюватись проекти та який досвід роботи вже мають іноземні інвестори. Ті, в свою чергу, запевнили, що працювали вже і в Євросоюзі, і в самій Туреччині, і в Азербайджані. А нині станцію сонячних батарей могли поставити і в Ірпені, але просто пішли на зустріч міському голові Сміли, з яким мають товариські стосунки. И почему мы и здесь, и Семела пошли, я знаю очень долго, мой товарищ друг. У меня проект был Киев, земля тоже есть, Ирпен. Ради он, ради Семела, мы проект вот это и здесь принесли. Почему? Не Черкассы, Семела. Специально Семела. Почему? Мы налог платить нужно, мы аренде платить нужно. А откуда вот это деньги пойдут? Семела, мэр пойдут. Потому вот это рентабл проект тоже мы и здесь принесли. Тож наступного разу турецькі інвестори і представники всіх гілок влади Сміли зустрінуться 20 лютого для обговорення вже подробиць наданого проекту реконструкції водопостачального підприємства Сміли. Відбудуться й робочі зустрічі щодо інших напрямків співпраці іноземців та підприємців Черкащини.